Ефір 4-го каналу триває. Програма «Опорі». Як Ксенія Смілова вітає всіх, хто долучився до нашого ефіру. Ми розпочинаємо з наступної інформації. Керівник Генерального штабу представив підлеглим новопризначеного командувача сухопутних військ генерал-лейтенанта Олександра Сирського. Даючи рекомендацію військовики, Руслан Хомчак зазначив, Сирський якісно виконував свої завдання на попередній посаді командувача об'єднаних сил. І нагадаю, указ про його призначення президент підписав 5 серпня. Постачали пальне для підозрділів Чорноморського флоту Росії. Херсонський апеляційний суд заарештував судно «Мрія», затримане 10 серпня. Судді задовольнили скаргу прокурори та скасували рішення першої інстанції, яка відмовлялася накладати арешт. Зазначу, затримане у Херсоні судно раніше мало назву «Вілга». За даними слідства, у 2015 році його використовували для потреб російського війська. Постачали устаткування для шахт на окупованій частині Донбасу. Слідчі служби безпеки оголосили підозру ще трьом організаторам злочинної оборудки. Серед них генеральний директор машинобудівної компанії, який також є депутатом Донецької облради. І нагадаю, незаконну схему викрили ще у червні. Тоді вручили підозру іншому депутату, який був посередником між керівництвом заводу і найманцями. Провели понад 1000 аукціонів. Загальна вартість проданого майна вже 1,5 мільярда гривень. У підприємстві «Прозоро» продажі підбили підсумки першого року малої приватизації. Як повідомляє прес-служба Держкомпанії, у торгах взяло участь понад 2300 учасників. У середньому стартова ціна лоту зростала на 60%. Над розширенням зони вільної торгівлі між Україною та Ізраїлем країни працюватимуть надалі, повідомив під час виступу президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що в майбутньому основна співпраця стосуватиметься IT-галузи та сфери послуг. Також президент України анонсував створення офісів для спільної роботи в обох країнах і закликав ізраїльські компанії інвестувати у розвиток нашої економіки. Візит прем'єр-міністра Ізраїлю в Україну. Ми запрошуємо ізраїльські компанії приходити працювати в Україну. В будівництво доріг та інфраструктурних проєктів, в медичну та освітню сфери, в енергозабезпечення та IT. Ми бачимо і таланти, і великі можливості. І нам треба користатися цими можливостями. Тому протягом цього візиту було прийнято два рішення, які, власне, можуть нам тільки посприяти у використанні цих можливостей на майбутнє. По-перше, треба відразу ж працювати над угодою про вільну торгівлю. Коли пройдуть на вибори до нашого парламенту, ми зможемо тоді її ратифікувати, оскільки ми її розширюємо і зараз в тому числі на сферу послуг. По-друге, і у Києві, і в Єрусалимі треба відкривати спеціальні центри високотехнологічного розвитку. Отже, візит прем'єр-міністра Ізраїлю в Україну та інші важливі події обговорюватимемо з нашим гостем студії. Це Семенка Бакаєв, координатор проєкту «Стоп терор». Доброго вам дня. Добрий день. І після сказано тільки що, не буду повторюватися, дійсно почав пан Нетаньяху з продовження нашої співпраці у вільній торгівлі. Тоді хочеться зрозуміти вигоди України, вигоди Ізраїлю в тих ситуаціях, в яких знаходяться з нашої країни зараз. Що саме для нас і для них зараз найважливіше буде? Ну, на моє глибоке переконання, торгівля – це завжди добре для обох сторін. І Україна в цьому нічого не втратить, тільки здобуде. Я сподіваюся, просто відсоток той, що додасться до нашого бюджету, він буде не маленьким, а більш великим. Наскільки мені відомо, так само прем'єр-міністр Ізраїлю і президент Володимир Зеленський обговорювали додатково до цього питання економічно, ще й безпекове питання, і питання Голодомору, тобто обговорення було президент закликав. Тому я думаю, якщо весь цей комплекс питань в тому рахунку і економічне, я б не виставляв його як головне, мабуть, кожне питання і питання безпеки, в принципі, тому, ну,
позитивний досвід Ізраїлю, який би ми могли перейняти, який ми, в принципі, переймали з 2014 року, але, можливо, зараз це більш швидше піде, можливо, якесь питання просунеться, наприклад, в закупівлю озброєння або в розробках якоїсь техніки. І так само питання... Ну, тобто, я не бачу, чому ми повинні обговорювати питання економіки розгорнуто, тому що це позитивно. Тобто, це позитивний крок Зеленського. Попри всю його критику, наприклад, і я не є прихильником, наприклад, пана Зеленського, але це є добрий крок для України в цілому. І взагалі, на моє глибоке переконання, ну, будь-яка влада, яка приходить, навіть той самий Янукович, коли був, вони не можуть постійно робити якісь хибні кроки. Вони там можуть красти, вони можуть погано до когось ставитись, може бути якесь рейдерство, але якийсь кирпичик доброї справи закладається. І насправді це дуже добре, коли 20 років прем'єр-міністр Ізраїля не був в Україні з якихось там своїх причин або причин відношення держави до держави, хоча у нас, в принципі, той самий безвізовий режим майже з Ізраїлем можна літати без якихось проблем, і у нас проблеми, наскільки я знаю, були тільки останні декілька, там, 2-3 роки, що наших громадян затримували. І якщо цей крок, той, що він приїхав сюди, навіть просто із-за того, що Володимир Зеленський є схильний етнічно до Ізраїля, там, своїми думками, своїм бажанням там, бувати, спілкуватися з цими людьми. Якщо це є, воно повпливає на позитив для країни, то, будь ласка, нехай. Якщо вони визнають Голодомор, який вони не визнавали, я вважаю, що це є величезна проблема, що будь-який уряд, який у нас був з моменту відновлення незалежності, він не досяг такого успіху. І тепер це питання виноситься на такі рівні, якщо воно вирішиться, це, я вважаю, величезний прорив все-таки. Ну, поки що в нас не створений новий уряд, ми можемо тільки там прогнозувати, що буде далі. Але якщо ви кажете, що тут не варто обговорювати деталі нашого співробітництва економічного, я би хотіла би спитати, а на вашу думку, чи то співпало так в часі, що пан Нетаньяху приїхав якраз напередодні виборів в своїй країні, враховуючи те, скільки мільйонів знаходяться і по ту сторону, я не маю на увазі, в Ізраїлі, і тут, які можуть вплинути на результати виборів, то чи не залишаться всі ці дипломатичні красиві розмови на в стадії розмов лише тільки до виборів? Ну, а після якось так, так. Ні, я розумію, але ми побачили, що сьогодні вони вже підписали документи, тобто це вже не на рівні розмов, це вже... Декларативні документи, чи там конкретно там, ну, обмін, торгів, торговий буде, ні, там стільки? Ні, ну, послухайте, це ж декларативні документи, ні, продовжуємо, безумовно, розширюємо. Але це не декларативний документ, наприклад, як між громадськими організаціями, угу. Да, там меморандум можна записати. Це декларативний документ на рівні міждержавному, це серйозний крок. І якщо люди ставлять підпис, наприклад, президент України і прем'єр-міністр Ізраїлю, це вже буде наступний крок, буде практичне питання часу, просто через який час ми побачимо, що ринки відкриються, mm-hmm. і можна буде продавати, чи це питання місяців двох-трьох до нового року, чи це вже буде в наступному році. Я, наприклад, у мене нема жодної краплі сумніву, що торгівля саме почнеться, мені здається, вже з наступного року ми зможемо розширити свої ринки. Я до цього позитивно ставлюсь, я не думаю, що це буде декларативно. От питання от Голодомору, те, що вони обмінялись думками, так, що геноцид євреїв – це погано, був Голодомор – це погано, і ми не почули конкретики, наприклад, від прем'єр-міністра Ізраїлю, а Кнесет і прем'єр-міністр дуже давно знають про цю проблему і уникають її дуже професійно, насправді. Отут є питання, чи визнають, чи не визнають питання Голодомору в Україні. І отут я не можу прогнозувати, бо з певненістю казати. А з приводу економіки, я впевнений, що все буде добре. Так, історичний контекст цієї зустрічі ми ще обговоримо. Хочу додати думку експерта. З нами на зв'язку Юлія Смоловська, якраз дипломатка, експертка з міжнародних питань. Пані Юлія, ми вас вітаємо в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Тож, ваша думка експертна вже як фахівця-міжнародника, ті документи, які були підписані сьогодні президентом Зеленським та прем'єр-міністром Ізраїлю, це є декларативним продовженням нашої глибокої співпраці. Чи ви побачили щось нове, що не пов'язано з візитом Нетаньяху якраз напередодні виборів в Ізраїлі?
Чому? От, дійсно, якщо сприймати ці підписані документи з контекстом основних меседжей, які лунали з боку ізраїльського прем'єр-міністра, то, в принципі, тут є певна конкретика, яку ми можемо розглядати як перспективний напрямок співпраці. По-перше, йдеться про розширення зони вільної торгівлі і включення в неї торгівлю послугами. Це те, на чому акцентував пан Нетаньяху. Потім акцент на перспективах співробітництві в сфері IT-технологій, комп'ютерної інженерії, математичних фахівців, відкриття технологічних центрів в Києві та в Єрусалимі з обміном технологіями і готовність ізраїльської сторони створювати спільні підприємства і інвестувати в цей сектор в Україні. Це те, про що пан Нетаньяху досить чітко сказав. Тому в цьому контексті можна зважати, що є певна предметика для переговорів і подальшого співробітництва якраз у контексті технологічного та економічного співробітництва в цілому. А насправді, ну, якщо так подивитися, хто більше зацікавлений саме в цій співпраці в галузі IT-технологій? Тому що було сказано про те, що президент Зеленський прогнозує притік інвестицій саме з ізраїльської сторони в Україну. А враховуючи той рівень, який зараз є IT-технології, взагалі розвитку в Ізраїлі, і те, що ми маємо по факту сьогодні, то ну, зацікавленість, вона ж має бути якось рівнозначна чи ні? Вона рівнозначна. Йдеться ж про потенціал і рівень підготовки українських фахівців, які під сумнів не ставляться ізраїльською стороною. Якщо в них є система опрацювання і масштабування цих технологій, чого зараз не вистачає в Україні, то принаймні в нас є робоча сила, яка може ці процеси так само посилювати. І якраз в цьому контексті меседжі Нетаньяху вони дуже надихають. Інше, що на що звернуло увагу в виступі пана Нетаньяху під час прес-конференції, це те, що його головні меседжі стосувалися там спільного минулого України і Ізраїлю, перспективи співробітництва, поєднання чи порівняння навіть двох держав, які не мали, які є невеликі за розмірами, але можуть створювати і додавати значний потенціал в окремих сферах. Ну, так йдеться про IT-технологію. Так само багато говорилося про видатних євреїв українського походження, які сприяли становленню ізраїльського державотворення. І всі ці меседжі я трактую якраз непряме звернення до потенційних виборців і до ізраїльського електорату напередодні парламентських виборів, що, в принципі, підтверджує те припущення, яке висловлювалося деякими експертами напередодні візиту, що цей візит пан Нетаньяху буде використовувати в тому числі, чи в першу чергу, для того, щоб посилити свої позиції і позиції своєї партії напередодні парламентських виборів. Ви знаєте, згадували наші колеги-журналісти сьогодні частиною інавгураційної промови Зеленського, де він сказав серед іншого, ми повинні стати ізраїльтянами в обороні рідної землі. Наскільки Ізраїль зацікавлений в наданні нам технологій, навчанні нашого персоналу військового для того, щоб дійсно піднімати наш рівень і робити державу не менш захищеною, безпечною, як Ізраїль є в сучасному світі? Та тут є певний цікавий момент у виступах двох президентів, оскільки наш президент власне з цього і розпочав і робив на цьому акцент, що ми готові і будемо приймати досвід Ізраїлю. Ізраїльська сторона в цьому контексті цю тему оминула. І в принципі потрібно розуміти, що питання передачі досвіду Ізраїлю в військовій і безпековій сфері, ну, воно є досить чутливим і потрібно досить обережно до цього підходити і не закликати Ізраїль ставати там очевидно на сторону однієї з сторін конфлікту між Україною та Російською Федерацією, особливо зважаючи на персональні добрі контакти прем'єр-міністра Ізраїлю і президента Російської Федерації. Тому я думаю, що ця тема
безперечно була одним предметом переговорів двох сторін. Однак вона не виносилася на публічний загал, і ті домовленості, які були досягнуті, я не думаю, що Ізраїль тут робив якісь досить серйозні авансові обіцянки щодо можливості там передачі Україні військових технологій і військової допомоги. Скоріше за все, ми зараз можемо говорити просто про перейняття досвіду, про отримання, можливо, якогось військового інструктажу з ізраїльського боку, в тому числі робота ізраїльських медиків і психологів, що стосується роботи з посттравматичним синдромом для наших військовослужбовців. Це те, що ізраїльська сторона робила вже в останні роки. Тобто, якщо українська сторона виважено підходила до цього питання, я думаю, що вона не мала подолювати якраз можливість посередництва пана Нетаньяху у конфлікті, оскільки він досить чітко у своїй відповіді сказав, що поки що я не дуже орієнтуюся в тому, що відбувається між сторонами, і не хочу створювати надочікувань від свого посередництва, коли я не зможу ці очікування потім підтвердити. Ну і тоді, якщо ми вже перейшли на більш глобальний рівень за участі третіх сторін, от хотілося б зрозуміти, чому не відкидають можливість під час візиту Нетаньяху прохання з його боку перенести українське посольство з Тель-Авіву до Єрусалиму, як це зробили Сполучені Штати Америки. Наскільки це можливо і з якою метою це може бути зроблено, враховуючи вплив, скажімо так, на глобальні процеси. Ми ж розуміємо, що це велика політика вже. Да, це питання, яке дійсно цікавить ізраїльську сторону. І пан Нетаньяху у своєму дипломатичному реверансі до нашого президента і запрошення відвідати Єрусалим ближчим часом і провести там певні зустрічі у столиці Ізраїлю, це на що було наголошено паном Нетаньяху, було непряме посилання до цього питання, яке становить для Ізраїля безпосередній інтерес. Ми знаємо, що доки позиція українського політичного керівництва не була чіткою цього питання, тобто вони власне не підтримували в такий підхід, оскільки він йде всупереч нормам міжнародного права. З іншого боку, дії Сполучених Штатів і перенесення свого посольства в Єрусалим може створювати певний прецедент, який українська сторона може враховувати у формулюванні своєї позиції. Однак, оскільки пан Нетаньяху послався у своєму виступі якраз на можливість відвідання пана Зеленського Єрусалиму ближчим часом, і не було з українського боку акцентів на цьому питанні, я так розумію, що українська позиція поки що залишається невизначеною, однак вона не відкидала цю ідею як реалістичну, ізраїльська сторона принаймні могла це зрозуміти з переговорів. Дуже дякуємо вам за вашу експертну оцінку. Юлія Смоловська, дипломатка та експертка міжнародних питань, була з нами на зв'язку. Пане Семене, повертаючись до питання безпеки, бачите, пані Юля каже про те, що треба дуже бережно ставитися сьогодні саме до прохання Ізраїлю допомагати нам в військово-оборонній сфері, тому що... тому що ми розуміємо, що є Кремль, є Путін, вони нікуди не поділися. Є зацікавленості з того боку і підтримка Палестини серед іншого президентом Путіним. Безумовно, ми розуміємо, що у прем'єр-міністра Ізраїлю не дуже погані відносини з Володимиром Путіним і з Росією в цілому. Тобто я не можу стверджувати, що вони є дружніми до такого рівня, що вони усьому підтримували Росію. Але більш з тим, візитів двосторонніх було дуже багато, навіть відеоролики знімали. Тобто ми бачимо певний зв'язок з Росією, який йде, можливо, на користь Ізраїлю, я не буду про це казати. А якщо брати стосовно України, ви знаєте, я взагалі завжди зазначаю, що ми не повинні озиратись на те, що будуть думати в Росії, або що будуть казати в черговому ток-шоу Кисельова, Соловйова чи Скабєєвої. Ми повинні робити свою роботу, ми повинні зміцнювати нашу державу на всіх рівнях. І якщо ми беремо питання безпеки, тут воно ж рознестороннє. І
ту війну, яку з нами веде Росія, давай тут подумаємо. Це ж не тільки гармати, правда? Це питання гуманітарної політики, які Росія в Україні, до речі, дуже чітко пропрацьовує. Це питання віри, так? Тобто це вплив через московський патріархат. Це питання мови, яке постійно розкачегарюється Російською Федерацією і їх ставленниками цією п'ятою колоною вже в Україні. Це питання освіти, це викривлення історії, це питання культури. Це величезний пласт, на якому Росія працює не менше, повірте, ніж у питаннях саме військових, там питання розробки нових танків, або випробування, або, наприклад, проведення навчань так званих, як на території Росії, так і на території окупованої Донецької і Луганської області. Насправді ж вони їздять і проводять тут зі своїми солдатами і курсантами навчання так звані. Всі люди, які їдуть від них строкові, це по великому рахунку навчання для Російської Федерації на сухопутній території. Так само, як з приводу їх авіації, це ми беремо питання з Сирії, там вони проводять випробування. Так само їх кадрові військові їдуть нас вбивати тут уже по наїждженим формулам, тобто по завезенню кількості людей, наприклад. Там 500 людей заїхало, батальйон 500 змінили, прийшла ротація, завезено вуть техніку, відправили стару. Тобто це все розраховано в Росії по формулам. Що ми повинні зробити, якщо ми беремо досвід Ізраїлю або, наприклад, вони нам будуть допомагати як Туреччина з наданням БПЛА, коли нам Туреччина в минулому році надали стратегічні безпілотні літальні апарати. Насправді це величезний прорив для нас. Питання в тому, чи використаємо ми його. Його можна взяти, розібрати, провести дослідження і виробляти вже свої. Тому що ті БПЛА, які є в Україні наразі, якими користуються наші військові, ну повірте мені, я вже цим 5 років питаннями там займаюсь, тобто з розвідкою ми багато розговорили з цього приводу. Це дуже маленький прорив в нашому цьому напрямку, який започаткували в Україні в 2014 році. І тут брати кожен окремий напрямок для військових, то його треба використовувати і витягувати з Ізраїля максимум, що ми можемо. З їх досвідом, з їх розробками і так далі. А якщо ми беремо сторону гуманітарної політики, як безпекову складову, ну то вибачте, тут я бачу дві величезні різниці. Держава Ізраїль і її громадяни готові померти за свою ідентичність. Вони відстоюють питання мови, питання культури, питання віри. У них прийнятий закон про національну державу, там, де розписано, як повинна процвітати, на яких засадах стоїть держава Ізраїль. А от якщо брати нашу нову владу, яка прийшла, цих зелених большевиків, я тут не бачу безпекової складової на гуманітарній арені. Тому що ми бачимо про заяви про державну мову російську або мову з особливим статусом на окремих територіях, там в Луганській, Донецькій області, де вони там ще в Криму хочуть зробити. Ну, вибачте, але це підігрування, безумовно, пану Путіну на руку. І так не можна, щоб йшло такими кроками. Це, безумовно, повинна бути жорстка національна політика, якщо ми хочемо зберегти ідентичність українців. Якщо ми не хочемо стати придатком Російської Федерації і новим округом Новоросії, про яку планував Путін, до речі, в 2014 році. І ці плани нікуди не зникли, хоч цей проєкт і обірвався в 2014-2015 році. Але це не означає, що цей план не схочуть відновити і знову використати. Я розумію, ви правильно все кажете. Я так думаю, що просто для цього не так важливо зустрічатися регулярно з паном Нетаняху, а вивчати просто історичний приклад Ізраїлю і просто переносити і мати бажання його втілювати. А от щоб завершити цю тему, останнє, все ж таки, ця торгівля, розширення наших можливостей, технологій, інвестицій, це буде купівля готової продукції, що буде вигідно Ізраїлю, звісно, чи все ж таки купувати технології? А от чи вигідно Ізраїлю продавати технології такій великій країні з потенціалом IT мозку, який в нас є? Чи все ж таки, як ви думаєте, про що йде мова? Я не про будівку, чи все ж таки про рибу? Я не можу вам сказати, тому що ми
я не володію інформацією зсередини, а те, що ми побачили завдяки вашим колегам з репортажів, там це не прописано. Але я хочу, але я вам хочу подати, можливо, наші глядачі, давайте не робити міф з того, що у нас величезна ІТ-індустрія, одна з найліпших в світі. Це, я не знаю, звідки це з'явилось, це от... Потенціал. Потенціал, неважливо. Ну, так, він невеличезний. Він нічим не відрізняється від того ж самого Ізраїлю, або Європи, або Сполучених Штатів. Я колись підіймав це питання, ви знаєте, от ваші колеги якось репортажі постійно робили там, ну, різні телеканали, я не тільки за ваш кажу, різні, і казали, що у нас там величезний потенціал, величезні уми в Україні. Та вони вже не в Україні, вони в Силіконовій долині. Так я вам хочу сказати, ну, я не знаю, звідки беруться ці дані, у мене ці Силіконової долини, у мене є дві родини, які там працюють, це етнічні українці, які переїхали в Сполучені Штати, вже більше 20 років там живуть. Я з ними спілкувався вже як з фаховими такими мастодонтами, які там на доброму рахунку. Вони сміються, кажуть, хто вам в Україні розповів ці дурниці? Каже, ні, безумовно, каже, є фахівці, є фірми, але вони не гірше і не ліпше. Це питання як розробок. Цьому треба приділяти увагу, інвестувати туди гроші і робити це. Каже, безумовно, є фахівці, люди йдуть від несплати податків в інші країни, йдуть з України, тому що там більше зарплати, менше податки, каже. Але це не означає, що тут щось велике. Але, безумовно, якщо нова влада з Володимиром Зеленським візьметься саме за цей сектор, наприклад, і зменшить їм податки, хоча податки їм в минулому році і позаминулому IT, саме IT-галузі, зменшували. Але якщо вони розроблять формулу, за якою вони зможуть залучити, наприклад, назад наших фахівців і дати ще додаткові інвестиції з інших країн, наприклад, з того самого Ізраїлю, в розробку чогось, це можливо. Але я б не казав, що зараз тут щось є, що може з таким самим успіхом ми можемо і в важку металургію вкласти те самі гроші і отримати такий самий фідбек. Я просто хотіла просто уточнити, чи ми будемо купувати готову продукцію, чи все ж таки інвестиції будуть саме в розробку наших технологій або купівлю технологій, які вже... Давайте не гадати, бо давайте почуємо нагадати, від нової економістів влади, і фахівців в цій справі. Давайте ще про одну цікаву інформацію, яка... сьогодні жваво обговорюється про нові докази присутності російських військовиків на окупованому Донбасі. Ви от тільки що згадали, да? От їх знайшла і британська дослідницька група Forensic Architecture. Йдеться про втручання регулярних російських військ під час боїв за Іловайську у серпні 2014 року. Як пише британське видання The Guardian, нові докази ляжуть в основу позовів до Європейського суду з прав людини. За даними видання, серед доказів є численні супутники знятки танків Т-72Б3, які були на озброєнні тільки армії Російської Федерації. Крім того, дослідники проаналізували 2500 годин відео, опублікованих жителями Донбасу на YouTube влітку 5 років тому. Нагадаю, під час боїв і виходу з Іловайська загинуло понад 3,5 сотні українських військовиків, понад 400 поранили, 128 потрапило в полон і 158 пропало безвісти. Це не перший приклад, коли знаходяться додаткові докази присутності російських військ. Ну, в мене таке просте питання. І що? Ой, це ж ви по адресу звернулися, я ж цим 5 років займаюся. І ви знаєте, я от вам можу дорікнути от всій журналістській спільноті. Всі журналісти України чомусь досить експресивно реагують на висловлювання або на ось такі докази, які знаходять наші якісь міжнародні друзі, партнери і так далі. Я вам відкрию величезну таємницю, можливо. У нас в Україні як мінімум є 4 проекти, в тому рахунку і координатором якого є я, які саме займаються питанням збору доказів російської агресії, кадрових військових і так далі. Це Inform Napalm, це Миротворець, це наш проект Stop Terror. І кожен в своїй стезі робить якісь розслідування і так далі. Насправді, тут треба звертатись до, ну, знову ж ми апелюємо вже до нової влади,
І давайте я такий невеличкий екскурс зроблю для наших глядачів. Є три міжнародних суди. Це Міжнародний кримінальний суд, який розглядає воєнні злочини і злочини проти людяності. І з минулого року вони розглядають акти агресії. Є суд ООН і є Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини в сюжеті сказали, що туди будуть додавати. Наприклад, наша організація з Мін'юста в минулому році ще подала перший пакет по Донбасу. Ми чекаємо початку розгляду. І я мав честь, і наша організація мала честь бути долученим до цього. І ми надали чимало доказів саме російської агресії. Але я хотів би сказати, що Європейський суд з прав людини не виносить вирок російської агресії. У нього нема таких повноважень. Єдине, що він може довести як складову для інших судів, це наявність ефективного контролю. Ефективний контроль, тобто, з боку Російської Федерації. Якщо є ефективний контроль, значить, за великим рахунком, є агресія, і тобто ця територія є окупована, тому що вона не контролюється державою Україною. Це єдине, що може зробити Європейський суд з прав людини. Міжнародний кримінальний суд це розглядає справи злочинів проти людяності і воєнних злочинів. Туди подають як громадські організації, так і наша прокуратура. Це юрисдикція прокуратури. І тепер нам треба подати, так як в минулому році вони прийняли резолюцію. Це перший раз в історії взагалі. До цього кримінальний суд не розглядав цього. Вони подали цю резолюцію, прийняли, і тепер Україна повинна подати позов. Подавати знову ж повинна прокуратура. Чи це буде в особі Генеральної прокуратури, чи це буде підрозділ Генеральної військової прокуратури, мені досі невідомо. І я сподіваюся, ми скоро це дізнаємось, тому що це не можна так залишати. І є Міжнародний суд ООН, який так само подала Україна. І це мені, наприклад, подання із всіх оцих трьох судів, які є, мені не дуже подобається, тому що ми подали туди меморандум, пакет документів, в якому ми визнаємо і подаємо, що там є терористи, які створюють терористичні акти. Це на мою думку, тобто на думку наших юристів з нашої організації, це є невігластво, це є непрофесійність. Я не раз критикував дії МЗС нашого, які подали такий меморандум. Ну не можна подавати, там немає терористів, там є регулярні і ірегулярні підрозділи армії Російської Федерації. Перший і другий армійський корпус, який безпосередньо контролюється з боку Росії, він не є терористичним. Він є підпорядкований Генеральному штабу Російської Федерації. Він є підпорядкований 12-му командуванню Південного військового округу Російської Федерації. І оці дві реперні точки, які знаходяться, одна в Росії, а інша в Ростові-на-Дону, і контролюються вже на території Луганської, Донецької області, і, до речі, Крим теж відноситься до 12-го округу південного, от таким чином треба було подавати інформацію, що ці люди, які знаходяться тут, регулярні підрозділи, підпорядковуються армії Російської Федерації там, а їх подають частково, як деякі батальйони, як терористичні. Якщо вони є терористичними, згідно рамок міжнародного права, значить ми контролюємо цю територію, друзі мої. Ми її не контролюємо. Ну, і якщо вони є терористами, ми маємо можливість терористів вибивати зі своєї землі, правильно? Ну, безумовно, ми ж не розуміємо. А не домовлятися з терористами. Безумовно, ми ж розуміємо, що це не терористи. Ми ж розуміємо, що це все з боку Росії йде. Економічна підтримка, соціальна підтримка, військова підтримка. Хтось взагалі уявляє, скільки коштує так вистрілювати ту кількість снарядів, яку вони гатять кожен день по нашим захисникам, які знаходяться на лінії розмежування по мирному населенню. Друзі, там би вже давно все скінчилось. Все їде з Росії. Пане Семене, ви сказали про те, що мої колеги, журналісти, ви так сказали, загалом досить кажу. Експресивно ставляться до тої інформації, яку ми оприлюднюємо, що начебто там хтось з наших іноземних партнерів щось знайшов. Я досить таки, спокійно просто зачитала цю інформацію, тому що, чесно кажучи, в мене був досвід, я навіть була дотична, я читаю, можу сказати, звідки ці документи, але я читала навіть інтерв'ю хлопців, які брали участь в Іловайських подіях, так? Це було для іноземної компанії, вона називається Vice News. Не можу, на жаль, сказати, звідки в мене такі джерела, але тим не менш я читала їх покази. І от мені цікаво,
Є три міжнародні організації, але в нас є внутрішні організації. Це військова прокуратура, це СБУ, інші служби безпеки, які мають цим займатися. Тож, маючи такі докази, які є у Vice News, які є навіть у Netflix, які користувалися цією інформацією для того, щоб зняти документальний фільм. Невже в нас нема цих доказів, показів, і чому до сих пір нема винних в Іловайському котлі, в трагедії, в Дебальцевському і в інших ситуаціях, які складалися на нашій території. Винні з якого боку, я хотів би спитати? З нашого боку? Так, поки ми чекаємо суду ООН, Гаагу і всі інші, в нас же є свої прокуратури, чому до сих пір нема винніку? Зачекайте, я вам переповім, можливо, я не розумію. З боку нашого військового керівництва винних? З боку нашої держави, чому до сих пір не притягнути до відповідальності люди, які безпосередньо... Дивіться, окрім російських кадрових військових, які згадуються в цій інформації, і навіть в показах наших українських військових. Дивіться, я вам кажу свою точку зору, так як, в принципі, я був в курсі подій Іловайська, тому що я займався на той час питаннями полонених, я на той час займався питаннями загиблих, і я, в принципі, розумію, в якій ситуації там всі були, як це відбувалося, і протягом всього того часу я завжди був на контакті з хлопцями, які там знаходились. Я вам хочу сказати, перший прокол на державному рівні нашої держави. У нас не створена система військової юстиції, тобто у нас немає суду для військових, як мінімум, а він повинен був бути. І той, наприклад, вирок за генерала Назарова, який був винесений цивільним судом, я, навіть я як цивільна людина, я його не сприймаю, хоча, можливо, він винесений правильно. Тому що військових повинні судити військові суди. Їм повинні давати звинувачувальні бумаги, їм повинна давати військова прокуратура. У них повинні бути військові адвокати, які розуміються на цьому. А у нас виходить так, що військових судять цивільні суди. Це неправильно. Це перший прокол в нашій державі, який досі не вирішений. Друге. Я не вважаю, що в Іловайському котлі або в Дебальцевському котлі є величезна провина наших військовиків. Я не кажу про рівень, я кажу зараз по всіх, починаючи від солдата і завершуючи Верховним Головнокомандуючим, який на той час був Петро Порошенко. На моє глибоке переконання, жодна людина, яка тоді знаходилась при владі і при командуванні, не могла бути на 100% проінформована про те, що планують росіяни. Але я не хочу нікого захищати, тому що я не виступаю адвокатом. Але я бачив, як тоді це відбувалось на власні очі, тому що я там теж був. Армія була настільки дезорієнтована на той час, що ми бачили, як їде одна колона техніки, от я особисто, і їхала інша колона техніки, українських. І між ними не було зв'язку, вони навіть не знали, хто є хто. І це проблема, тому що участки фронту були різнобарвні, і вони постійно рухались. Лінія фронту, вона була нестала. А про розвідку, я розвідкою займався 2 роки до цього, от 14-15 і 16 рік, там половину. Я вам хочу сказати, що розвідки на той час в Україні взагалі не було. Тому що розвідка була знищена як інституція протягом цих 20 років. Всі військові, які йшли тоді в розвідку, вони вважались, ну, щось, хай сидять там. Це були не цікаві люди. Цікаві люди завідували відділами матеріально-технічного забезпечення. Тому що там гроші було і можна було вкрасти з армії. І деякі міністри, на моє глибоке переконання, дуже успішно розвалювали нашу армію. І тому мати загальну картину дуже важко, тому що 20 років нам знищували армію, потім ми опинилися в стані війни з Російською Федерацією. І, безумовно, якщо брати повністю картину, починаючи з весни 2014 року і закінчуючи осінню 2014 року, безумовно, я думаю, були провали наших військових. Але щоб зрозуміти, чи засуджувати їх, і чи повинні вони нести ці вироки в містах позбавлення волі,
вибачте, я глибоко переконаний, повинна бути повністю закрита система військової юстиції з військовими судами, з прокуратурою, поліцією і так далі. І так далі. Я пробачу, я просто не про те говорила. Я говорю про те, що є інформація у наших західних там спостерігачів, партнерів. Ну така ж інформація має бути і за ці роки вже є можливо і з нашої сторони. Тож ми чекаємо судів від Гааги, а з нашої зманшу боку. Ні, ми... так я ж вас перепитав, хто повинен нести покарання? Як ви сказали, наші керівники. Якщо наші, то моя думка є така. А якщо це питання російське, хто з Росії, так ми не повинні, нам не треба рішення наших місцевих якихось судів, що у нас є там агресія, бо хтось винен в агресії. Ну, це є міждержавний конфлікт. Міждержавні конфлікти розглядають міжнародні суди. З нашого боку є інформація про те, що там є регулярні війська Російської Федерації, але чомусь і продовжуємо називати цю операцію ООС, операція Об'єднаних Сил. А до того вона була якою? АТО. Антитерористична операція. Це проблема дефініцій, про яку ми говорили протягом цих 5 років. Так, безумовно, я з вами згоден. Це треба було зробити в 2014 році, чітко визначити, де є агресія, на яких територіях. Бажано було ввести тоді на той час військовий стан на території, наприклад, Донецької, Луганської області, прописати закон, який був прийнятий в минулому році, там, де чітко дефініції розписані. Цей закон треба було приймати тоді 2014, ну, хоча б початок 2015 року, щоб у журналістів різних телеканалів так само не виникало питання, хто там воює? Терористи, бойовики чи російські регулярні війська з кадровими військами? Це б зняло дуже багато питань, не було б тієї самої плутанини і не було б можливості про кремлівським політикам, до речі, спекулювати на цій темі. Так. Та. Ще одну тему не можемо торкнутися, трагічну резонанс якої набуває до сих пір своїх, скажімо так, масштабів, це пожежа, яка відбулася в Одесі. Серед загиблих 5 українців і громадянка Австралії упізнали тіла 6 із 9 жертв пожежі в одеському готелі Tokyo Star. Про це під час наради повідомили міський голова Одеси Геннадій Труханов. За його словами, серед жертв також є дитина. Загинуло 2 одесців, 2 киян і житель Дніпра. Власникові згорілого закладу сьогодні обиратимуть запобіжного заходу. Вадимові Чорному вже вручили підозру, повідомила речниця прокуратури Одещини Інна Верба. Водночас правоохоронці спростували інформацію про ще 3 затриманих у межах розслідування. Також, за даними ЗМІ, експерти вже завершили розтин тіл загиблих. Виявили тільки характерні для пожежі ушкодження. Це спростовує версію, що загоряння було спробою приховати вбивство. Нагадаю, трагедія сталася у ніч на суботу. У пожежі загинуло 9 людей, ще 10 постраждало, 7 ушпитали до реанімації. Володимир Зеленський назвав те, що сталося, злочинним недбальством і пообіцяв власника закладу мають покарати. І зараз з нами на зв'язку Борис Яворський, завідувач відділу Одеського обласного бюро судомедичної експертизи у Фейсбук. Доброго вам дня. Доброго дня. Пане Борисе, ви у Фейсбук написали, що коли розслідування цієї справи, як по іншим подібним справам в країні, забуксує і розсиплеться, то звинувачувати в цьому будуть саме експертів. Чому ви вважаєте, що слідство можуть не завершити? Ну, скажем так, опыт такого рода у нас уже есть, да, то есть это и опыт расследования 2 мая, и опыт Виктории, то есть, как правило, те случаи, которые сопровождаются массовой гибелью людей, не особо эффективно расследуются. Ну, тоді хто ж, на вашу думку, винен у пожежі? Я розумію, що ви не судмедексперт, але... судмедексперт, я перепрошую, будь ласка. Ну от хто, да, на вашу думку, дійсно винен у цій пожежі? Здесь это действительно совершенно не по адресу вопрос обращен. Мы устанавливаем причины смерти, но никак не род смерти, не обстоятельства смерти, не вопросы вины. Это компетенция следствия и суда. Зрозуміло. Ну, а які кроки можуть застосувати активісти, можливо, ви, серед іншого, ваша організація, якщо ви все ж таки здебільшого вірите, що ця справа буде розсиплюватися в суді? Які міри? Контроль розслідування. Да? Тобто, попытаться сделать так, чтобы материалы расследования никуда не пропали, как это имеет обыкновение происходить в последние годы. Фигуранты расследования никуда не исчезли.
в другие страны, как это опять же бывает в последние годы. Это все, что, о чем я могу сейчас подумать. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар. Борис Яворський, завідувач відділу Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи, був з нами на зв'язку. Пане Семене, ну, насправді, це трагічний випадок не вперше. Тут власник, не власник, але ж ми розуміємо, що це не лише Одеса. Це взагалі наш біч такий. Хтось бере дозвіл, хтось будує, хтось не дотримується правил пожежної охорони, хтось дає хабаря для того, щоб їх не чіпали, потім за копійки продають, там же ж один із найдешевших готелів був. Та? То це системне питання треба вирішувати. Чи знову будемо чекати, дійсно, що будуть от, ЦАПа відбувайла шукати в цій справі? Це, ви розумієте, це, безумовно, страшна трагедія, але наша система, от, ну, на яку я дивлюсь, з якою стикаюся, це не питання там 5 останніх років, а це питання вже десятиліть ще з Радянського Союзу. Для мене людина, яка неважливо чим займається, бізнесом чи обслуговуючи просто сфера якась або медицина, так, яка приходить і дає лікарю, наприклад, в лікарню після обстеження, в державну лікарню, шоколадку або пляшку коньяку, так вона теж є корупціонером. У мене дитина, її хресний в своєму садочку для своїх дітей замінює крильце, робить за свої гроші. Каже, я хочу, щоб дитині було добре. Каже, ти розумієш, що ти спонукаєш сам корупцію. Тобто не садочок іде це робить за свої гроші. Можливо, він не отримав на це гроші. Ти зробив, вони списали ці гроші, а там власний директор садочку привласнив собі. 20 секунд. Це битова корупція, оця, да, яку ми самі спонукаємо, призводить до таких трагічних випадків. І просто коли ми потім стикаємося з цим, ми починаємо розслідування, і воно приводить все в нікуди, розумієте? Тому що будуть винні всі в цьому всьому. І тут питання того, що ми самі ментально повинні змінитись і не давати гроші, не спонукати органи контролю, державні, щоб ми могли нормально працювати. Якщо в тебе є заклад, і ти робиш все згідно стандартів і законів, у тебе, ну, не зможе до тебе бути претензії у цих контролюючих органів. А якщо ти там щось не доробив, десь собі здешевив і намагаєшся там дати там, 5-10 тисяч доларів, щоб вирішити це питання і від тебе відчепились на всі 5 років, то ми будемо мати такі наслідки. І повертаємося з подякою до вас за сьогоднішній наш ефір до питання прикладу Ізраїлю. Я думаю, що ми сьогодні ще не один раз будемо про це говорити. Дякуємо. Дякую за запрошення. В гостях студії був Семен Кабак, координатор проєкту «Стоп терор». Ця етерна година добігла кінця. Зараз новини на четвертому. До вашої уваги.